Ну, Сіверс Солідар Бахмут. Я боюсь давати якісь оцінки, але вважаю, що все ж таки Бахмут і Солідар, да й Сіверс потрібно утримувати. Все, що зараз там відбувається, то, в принципі, це, мабуть, дало можливість нашим військовослужбовцям, нашим підрозділам провести певні там перегрупування і посилення оборони на даних напрямках. Ну і, знову ж таки, враховуючи те, що все ж таки, хоч трошки, але вогнева перевага вже не така панівна у противника, як вона була раніше, то є, саме у мене, велика доля надії, що все ж таки нам вдається утримати і Бахмут, і Солідар, і Сєвєрськ. Тому що, скажімо так, захоплення будь-якого міста з цих трьох названих, ну, скажімо так, Бахмут і Сєвєрськ, це, скажімо так, відкриває дорогу на Слов'янськ, Краматорськ, вже саме противнику, досить таку серйозну. Ну, і знову ж таки, захоплення Бахмута вже створює загрозу для угруповання Донецького нашого. Тому що потім їхня атака на Константинівку, і вже таке виходить охоплення таких підрозділів, як наші Торецькі групіровки, ну і так далі.